друзі, от не сидиться мені на місці, і я продовжую мандрувати країною. Цього разу поїхала до Херсона. Що я там забула? Діда Мороза. Але початок був невеселий. Автобус проведжала така злива, всю дорогу я мріяла, щоб вона скінчилася, і Дід Мороз не розтанув до того моменту, як приїдемо. А так як за вікном картина неутішна, для мене принаймні, музика мені в допомогу. Зимовий чарівник зупинився на лісовій галявині біля Цюрюпинська. Наша група доїхала до місця за 1.5 години. Але дощ за цей час не припинився, тому замість яскравої екскурсії... нам доводиться чекати покращення погоди у кав'ярні. Отже, нам доводиться чекати, і тому я вирішила не гаяти час. Тут знайшла у місцевому кафе ось такий лист Діду Морозу і вирішила написати йому побажання. У мене з'явилися і маленькі помічники. Дід Мороз приносить 100 хочет, не сольно, суд принесуть, що мій буде. Листа написала: «Молодчинка, сподіваюся, всі мої бажання будуть виконані. Ну що, час вирушати на пошуки бородатого?» Знайомимося із лісовою галявиною та її мешканцями. Все як у казці. Тут і будиночок із пряників, і дім лісовика, і снігова королева. Напевне, за погану поведінку туди повісили. Ось помешкання лісових гномів. Діти у захваті, і навіть погода їх не бентежить. Нарешті нас зустрічають герої-тролі. Драйв, музика, цікаві історії. І неважливо, малий ти чи дорослий, атмосфера свята поглинає. А ось і він, чарівник, якого люблять усі, справжній Дід Мороз. Він і ялинку нам запалив, і теплом серця наповнив. Але чого ж він нам погоду хорошу не начаклував? Чи, можливо, дід захотів тепла південного курорту? Розважальна програма закінчилася. Настав час ділитися бажаннями. Ну що, мої любі, і ось вона, святая святих, резиденція Діда Мороза. Кажуть, що він дійсно справжній, прилетів зі справжньої Лапландії. То що, ходім знайомитись? Але спершу я кину свого листа бажань. Ну що, тепер я готова знайомитись. І ось ми у будиночку. Підлога вкрита сосновими гілками. Усюди купа іграшок. Біля старого сидять помічники, які допомагають дарувати подарунки. Як тебе зовут, Ванюся? Катя. Держи мою сніжинку. З наступаючим тебе Новим годом. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Я желаю вам счастливого Нового года, веселого Рождества. И, конечно же, не перестаю повторять, никогда не переставайте верить в чудеса и в сказки. Потому что чудо сбывается только с теми, кто в него по-настоящему верит. С Новым годом вас, друзья! На цьому моя мандрівка резиденцією Діда Мороза закінчилася. Я занурилась у справжню казку. Під зливою. Але посмішки та настрій всіх присутніх заряджає, тому не так вже і звертаєш увагу на ті краплі з неба. Чекаю на здійснення бажань. Діду, ти чуєш?